Мотлох перетворює на незвичайні картини. Художник Дмитро Ульянов збирає матеріал для своїх витворів на берегах київських річок. У Києві відкрилася виставка «На берегах свідомості». На ній побував і мій колега Михайло Мішкін. Либедь, Серець і Коноплянка – це назви маленьких річок Києва. Матеріал для своїх картин художник-початківець Дмитро Ульянов збирає на їхніх берегах. Художник збирає пластик, ознайомлюється з територією, з історією, потім цей пластик відмиває. За спеціальною технологією виготовляє фарбу з нього. 121 шар матеріалу потрібен художникові, аби домогтися потрібного ефекту. Та зблизька людське око не здатне навіть розглядати, що це картина і що там зображено. Але варто глядачеві відійти на кілька кроків від картина, як він опиниться на березі річки. Виходить 3D-зображення, яке саме по собі створює неймовірне враження, навіть враження присутності. Таким чином Дмитро Ульянов хоче привернути увагу до стану водойм. Він працював екскурсоводом, він водив екскурсії по берегах річок, саме по підземним певним моментам у столиці. І от почав як волонтер збирати сміття на берегах річок та його перетворювати у певний предмет мистецтва. Відвідувачі експозиції дивуються винахідливості автора. Найбільш вразили оці монохромні роботи, які, якщо от зауважити на написи, це от сигнал якби і мені, і будь-кому з тих відвідувачів, яким ці роботи сподобалися, запам'яталися, якось переглянути, може, своє ставлення до тих ще існуючих річок, якими ось природа обдарувала наше місто. Художник вже готує наступну ековиставку. Її він створює з пластикових стаканів, з-під кави. Ну а виставка «На берегах свідомості» триватиме до 6 жовтня. Михайло Мішкін, Олександр Хан. Новини «Правда тут».